В окупованому Криму знову обшуки і затримання. Цього разу кремлівські спецслужби вдерлися до будинку активіста Кримської солідарності Османа Белялова в Бахчисараї. Чоловіка вдома не було, працівники ФСБ забрали його батька. Крім того, затримали двох людей, які знімали на камери телефонів обшук біля будинку. Осман Белялов – активіст, який опікується родинами затриманих кримських татар.